У школі порожньо, навчання завершилося. Діти відпочивають. На відміну від них, літні канікули – пора господарських клопотів для директорки Алли Буткевич, яка готується до ремонту приміщення. Приїзд військових для жінки – несподіванка. Дякую. Ви просто мене образуєте. Це вам. Дякую. Це заслуга всіх. Це колективу учнівського, вчительського, це батьківської громадськості. Орівниця село дуже активне і, скажімо так, дуже патріотичне завжди було. І люди на біду завжди відгукуються. У такий спосіб військові подякували освітянам за допомогу цивільному населенню на сході України. Приміром, вони ініціювали збір харчів та засобів особистої гігієни для жителів Авдіївки. Вчитель і священник в таких населених пунктах – це основа. Дуже приємно, що за 12 років своєї наполегливої праці даного директора школи ми помітили, нам відбулося відзначити. Майже тисячолітня історія села в одній класній кімнаті. У цьому музеї зібрано понад 500 експонатів про минуле і сучасне Ор'яниці. На чільному місці – фотографії героїв України та земляків-учасників АТО. Загалом їх 24. Це лише половина хлопців, тих, які вже відвоювали і повернулися в наше село, в Соломіївку, в Кураж, в наші рідні села. А один ще якраз перебуває, волонтер, він зараз перебуває там, в Авдіївці, як місіонер і як волонтер. Хлопці, які повернулися із зони АТО, нерідко бувають у цій школі, щоб поспілкуватися чи передати у музей особисті речі. Так нещодавно тут з'явився тубус від РПГ, набір гільз та уламки снарядів. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».